Вечір вівторка, 15 березня. Протягом наступних 20 хвилин інформаційний підсумок другого робочого дня тижня поточного поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Акценти доби, що минає насамперед стислов, в студії Павло Москальов. Активісти проти перевізників. Представники громадськості Миколаєва зустрілися з міським головою Олександром Сінкевичем. Бути чи не бути і в якому вигляді закладам підготовки фахівців робітничих спеціальностей. Засідання Ради з розвитку та модернізації професійно-технічної освіти. В музеї суднобудування та флоту експонуються кращі роботи учасників всеукраїнського фотоконкурсу «Вітрила України». Ну а тепер про це та інше розлогом. Отже, в цьому році на фінансування робіт із відновлення та ремонту автошляхів з державного бюджету, допомоги міжнародних фінансових організацій та місцевих бюджетів виділяється більше 14 мільярдів гривень. Розпорядження про розподіл видатків на відновлення та ремонт автошляхів ухвалено на позачерговому засіданні Кабінету міністрів. Глава уряду нагадав, що нещодавно разом з міністром інфраструктури України Андрієм Пивоварським провів в Івано-Франківську нараду з представниками місцевої влади щодо обговорення плану робіт по відновленню, реконструкції, ремонту автомобільних доріг на поточний рік. Як зазначив міністр інфраструктури, вже наступного дня після підписання акта в багатьох областях на дороги найближчими днями вийде техніка. Тобто прийняття цієї постанови означає, що ми вже запускаємо процес ремонту доріг і виганяємо техніку на дороги і починаємо працювати. Я прошу секретаріат Кабміна оперативно внести правки, які щойно міністр інфраструктури зазначив, щоб ми сьогодні цю постанову вже випустили. Під час засідання уряду Андрій Пивоварський також повідомив, що міністерство зараз працює над формуванням акта, який передбачатиме незалежний контроль якості ремонту автошляхів. Тим часом Миколаївщина на ремонт дороги державного значення Н-11 замість обіцяних раніше 324 мільйонів гривень отримала лише 100. Цього вистачить на ремонт 10 кілометрів автомагістралі. Це викликало обурення жителів Нового Бугу, котрі вже 20-ту добу блокують трасу сполучення Миколаїв-Дніпропетровськ з єдиною вимогою від обласної влади та уряду – виділення коштів на її ремонт. Після такого рішення Кабміну люди мають намір продовжувати свою безстрокову акцію. Порадившись з усіма людьми, з простими людьми, простими громадянами України, ми вирішили, що будемо стояти на блокпостах до тих пір, поки не побачимо конкретних дій від влади по ремонту цієї дороги. Тим часом на трасі державного значення Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ від села Новополтавка до міста Новий Буг розпочалося профілювання дорожнього покриття. Відповідна інформація із фото з'явилась на сайті Миколаївської облдержадміністрації. Там же повідомляється, що служба автодоріг Миколаївській області залучила техніку підрядних організацій. Крім того, заплановано подібні роботи провести і на проблемних ділянках траси Н-14 Миколаїв-Кіровоград. Якщо будуть дозволяти погодні умови, то найближчим часом ремонтні роботи розпочнуться в Снігурі. Напрямку. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Геть корупцію із транспортної системи Миколаєва. Миколаївські активісти зустрілися з міським головою Олександром Сінкевичем та представили підсумки своєї роботи щодо якості надаваних послуг із перевезення громадян. Представники політичних сил та громадських організацій створили ініціативну групу більше року тому. Почали свою роботу з моніторингу ціни на проїзд у маршрутних таксі. Тоді ж з'ясували, що вартість проїзду була завищеною. Перевізники мотивували підвищення тарифу високою ціною на паливо та запчастини. Активісти ж мали власні розрахунки. Ми з кров'ю і потом вибивали з цього управління відділу ціноутворення в міській раді ці цифри, щоб зрозуміти, що закладають перевізники і як нам правильно зрозуміти, з чого складається сам тариф. Ми виявили всю тіньову схему, яка в ході цієї роботи, яка відбувається в транспортній системі міста Миколаєва. Ну і відповідно подали заяви правоохоронні органи. Всі правопорушення з боку перевізників, які вдалося зафіксувати активістам, передавалися в транспортне управління. Але профільне відомство їх проігнорувало. Хоча, згідно з договором, якщо перевізник має 3 і більше порушення, має порушуватися питання про розторгнення договору з цією юрособою. Ми подавали документи і по фактам смертельних ДТП на пішохідних переходах, і по фактам неперевозки льготників, і по фактам порушення інших, которые являются основанием для разрыва, у нас была полностью стена. Міський голова Олександр Сінкевич висловив свої пропозиції щодо покращення роботи транспортної системи міста. В планах мера зробити відкриті торги, впорядкувати зупинкові комплекси та створити нові маршрути. Ми хочемо внести це на общественне обговорення цих маршрутів. Как бы, чтобы люди, точнее, даже так скажем, чтобы люди привыкли к этим новым маршрутам, хотя к минимум морально. Потом мы это все подумаем, как это сделать в средствах массовой информации, познакомить людей с этими маршрутами. И потом планируем внедрять.
Також Олександр Сінкевич запропонував ініціативній групі спільно створити покроковий план оптимізації та прозорості роботи транспортної системи міста. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Люстровані та недолюстровані. В Миколаєві відбувся брифінг Миколаївського комітету виборців України. Мова йшла про люстраційні процеси в нашому суспільстві та роль громадських організацій у здійсненні перевірки можновладців. За словами координатора програм Комітету виборців України в Миколаївській області Олександра Охмановського, процес очищення влади відбувається доволі повільними темпами. Станом на 15 березня в країні люстровано тільки 900 екс-чиновників. Можна констатувати те, що йде масове уклонення і саботаж люстрації, який во многом відбувається із-за того, що із-за недосконального закону. В принципе, по имущественному критерию никого еще не иллюстрировали, потому что изначально можно понимать, да, что доказать это нереально. Все вы прекрасно знаете, особенно журналисты, о том, как власть имущие наши записывают на бабушек, дедушек, тети, дядь все имущество, поэтому в принципе у них ничего нет. Тому не дивно, що досі триває робота над покращенням законодавства у сфері люстрації. А доки маємо, що маємо. Чиновники всіяко уникають відповідальності, використовуючи різноманітні схеми. Від маніпуляцій з переходом на іншу посаду та отримання статусу учасника АТО. Згідно з офіційними даними, оприлюдненими комітетом виборців, такий статус вже отримали 86 тисяч високопосадовців. Олена Ігнатенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Сучасна економічна ситуація в державі змусила Кабінет міністрів передати систему професійно-технічної освіти на фінансування місцевим бюджетам. Стає зрозумілим, що за таких обставин грошей на всіх не вистачить. Саме тому в Миколаївській області було створено Раду із розвитку та модернізації професійно-технічної освіти. Тож, бути чи не бути, і в якому вигляді закладам підготовки фахівців робітничих спеціальностей, розмірковували на сьогоднішньому засіданні. Сьогодні система професійно-технічної освіти потребує негайної модернізації. У питаннях підготовки робітничих кадрів для регіону необхідно спиратись на потреби конкретних районів, підприємств та установ. Відповідно, тоді і фінансування таких навчальних закладів відбуватиметься з бюджетів місцевого рівня. Поки що за такою системою почали функціонувати 17 професійно-технічних училищ. По одному у Первомайську та Южноукраїнську, два у Вознесенську і 13 у Миколаєві. Але ніхто не очікував, що звалиться таке щастя, як кажуть, в такій кількості. І тому сьогодні місцеві бюджети теж потребують дотацій, тому що вони просто не готові фінансувати таку кількість закладів. Саме тому виникла жорстка необхідність переглянути мережу училищ та ліцеїв, кількість спеціальностей та напрями підготовки фахівців. Цими процесами в нашому регіоні переймаються члени Ради з розвитку та модернізації професійно-технічної освіти. Як варіант розглядається перспектива злиття декількох професійно-технічних навчальних закладів, деякі, можливо, взагалі будуть ліквідовані. Це ж торкнеться і спеціальностей. І поки що ми думаємо, ми розробляємо пропозиції, ми активно вивчаємо попит нашої області сьогодні на підготовку робітничих кадрів. За результатами засідання було прийнято ряд рекомендацій і пропозицій. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Взаємодія бізнесу з органами місцевого самоврядування. Які сервіси та умови має забезпечити місцева влада для ефективного розвитку підприємництва? Подробиці далі в матеріалі. Провідником між бізнесменами та чиновниками може стати агенція розвитку Миколаєва, основна місія якої – розробка та сприяння стратегії розвитку міста. Так само хочемо звернутися до всіх представників бізнесу в місті, для того, щоб ви долучалися теж через комунальну установу агенції розвитку міста, через ті інструменти, які найближчим часом будуть створені, це робочі групи, до того, щоб створювати такий документ як стратегія розвитку міста. Серед завдань агенції передбачена співпраця з бізнесом, моніторинг соціально-економічної ситуації та формування позитивного іміджу Миколаєва. Що може стати отою фішкою, да, для нашого міста, для нашого регіону, яка може бути привлекательна? Ну, в першу чергу, звісно, це для самих себе, а вторую – це те, щоб ідентифіцирувати, да, от наш міст, наш район, серед всіх містів України, вокруг чого можна було б, як говорить, строїти якусь свою політику. Учасники круглого столу мали різні думки щодо того, яким повинен бути Миколаїв. Одні пропонували зробити наше місто центром малого суднобудування, інші – містом інженерів, треті – осередком туризму. Однак не тільки бізнесмени, а й прості городяни можуть вплинути на імідж нашого міста.
инициатива по развитию города в первую очередь должна исходить от тех людей, которые здесь живут. Ведь город — это не какое-то частное предприятие, которое возглавляет мэр. Город — это люди, которые живут здесь. Пріоритетними проектами агенції є ті, що стосуються інфраструктури, економічного та соціального розвитку міста. Фінансування проєктів здійснюватиметься за допомогою позабюджетних коштів та інших ресурсів. Анна Бурик, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Джерело Миколаєва. Таку назву отримав проект з реставрації вежі Шухова. В його рамках відбулася благодійна екскурсія для городян. Саме 15 березня 1907 року в нашому місті почала діяти ця споруда, яку сьогодні відносять до туристичних діамантів Миколаївщини і ставлять в один рядок із вежею Ейфеля. Ідея реалізувати проект виникла у кількох молодих активістів після відвідування тренінгу. Його завданням стала реалізація локального проекту, який мав би відношення до міста, в якому вони проживають. Ми одразу почали розробляти всі можливі ідеї, як популяризувати, як розкрутити цей проект і як дійсно дійти до того рівня, щоб цей проект, вірніше, цей унікальний об'єкт відновити, реставрувати, привести в порядок для того, щоб більшість наших горожан и гостей города увидели нашу достопримечательность, приходили, узнавали историю о ней, как она создалась. Активисты залучили и далі запрошують небайдужих городян до своего проекта. Приєднався и відомий миколаївський художник Дмитро Сліпуха. Есть, может быть, какие-то планы, вот, чтобы хотите нарисовать что-то? Планы возникают у меня, ну как у человека мыслящего образа постоянно, поэтому я думаю, что лучше будет, если жители Николаева, они подключатся к этому и будут ну, тоже быть в этом ансамбле, в этом оркестре. Потому что одному мне, да, это хорошо, это интересно, но вода нужна всем. И поэтому всем жителям Николаева нужно принимать участие в этом. Також в рамках проекту «Джерело Миколаєва» у соціальній мережі стартував флешмоб «The Selfie Вежу». В мене прийшло на думку таке, що треба кожному громадянину нашого міста, містянину, зробити селфі на фоні башні. Якби ви прийшли сюди, ви б побачили, що зараз, на жаль, в башні дуже глибока стадія каріусу. Нам потрібен стоматолог, тому ця акція проводиться для того, щоб якомога більше містян привернути увагу до проблеми башні і знайти кошти, як то кажуть, по краплині буде море. Як зазначила голова ініціативної групи Ганна Босякова, найближчим часом заплановано ще декілька заходів, пов'язаних з вежею Шухова. Артур Зайонс, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Розпочалась весна, відповідно активізувалася робота на присадибних та дачних ділянках. Все для цього потрібне можна знайти на спеціалізованій виставці ярмарку «Дача, сад, город». Спеціалізована виставка «Ярмарок дача, сад, город» є щорічним і традиційним заходом. Садівники та дачники тут можуть знайти широку палітру товарів – саджанці дерев та винограду, квіти та насіння, декоративні рослини, продукти бджолярства, добрива, засоби захисту рослин, а також різноманітний садово-огородній інвентар. Цього року виставка «Дача, сад, город» працюватиме з 16 по 18 березня з 9 до 18 години за адресою вулиця Васляєва, 1, біля Палацу культури «Молодіжний». Це колишній будинок культури державного підприємства «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроєкт». Залишається побажати вдалого початку дачного сезону. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася презентація виставки робіт видатного ізраїльського художника, графіка, ілюстратора, дитячого письменника, скульптора Нахума Гутмана. Наблизити ізраїльську культуру до миколаївців, дати відчути всю магію цієї східної країни. Все це стало можливим здійснити в рамках Днів ізраїльської культури. Подібна акція проходить в Миколаєві вперше. Мы начали делать проведение Дней культуры Израиля в различных городах Украины. И первый такой мы сделали Дни культуры в Одессе в сентябре месяце прошлого года. Это прошло с огромным успехом, и мы увидели, что это пользуется действительно популярностью. Мероприятия такого плана для Николаева безусловно важны, потому что вот связи, которые на сегодняшний день есть возможность налаживать и с Израилем, и с другими странами, представителями, или, вернее, диаспоры, так сказать, представляющие, которые живут в нашем городе, а у нас, вы знаете, более 30
более 30 национально-культурных обществ. В експозиції представлено 26 репродукцій з колекції музею мистецтв Нахума Гутмана, виконаних олією, вугіллям, олівцем. На картинах ми бачимо не туристичний Ізраїль, це невеликі садиби, містечка. Художник багато зображував людей за буденними справами. Такою цю сонячну державу мало хто бачив. До речі, дні ізраїльської культури включали в себе не тільки виставку. В принципе, в Николаеве израильскую культуру достаточно мало знают. И вот Дни израильской культуры в Николаеве, ведь выставки – это только одно из мероприятий, будет еще и показ израильского художественного фильма, и потом еще дегустация израильской кухни. Вот. Это тоже все входит как бы в некую парадигму израильской культуры. І якщо ці заходи тривали лише день, то виставка милуватиме око миколаївців до 20 березня. Олена Міщенко, Руслан Чернялість, телевізійні новини Миколаївщини. Кращі роботи учасників всеукраїнського фотоконкурсу «Вітрила України» представлена на виставці, присвяченій 25-й річниці Незалежності України. Фотографії яхтсменів з усієї країни прикрасили виставкову залу музею суднобудування та флоту. У музеї суднобудування та флоту виставлено 40 фотографій. Серед них і робота переможниці «Фініш», котра якнайкраще розкрила тему вітрильного спорту. Організатори розповідають, що як таких критеріїв оцінювання не було, адже на фото має бути душа яхтсмена. Це найголовніше. Ось цей момент красоти, якщо він вийшовся, і його побачили зрителі, судді, вот это главный был критерий. А главное, еще не только паруса, это еще и люди. Вот здесь перед нами портрет трехкратного олимпийского чемпиона Валентина Григорьевича Манкина. Если бы висел только здесь один портрет, это уже выставка, о которой можно проводить в суточном режиме, говорить о том, это легенда. Перший відкритий фотоконкурс «Вітрила України» відбувся наприкінці 2015 року. В ньому брали участь професійні фотографи та аматори з усієї країни. У центрі кадру – портрети яхтсменів, водні акваторії України, яхти, вітрила, море. Оцінити роботи завітали молоді миколаївські яхтсмени. Це ж і наших фотографій, які займаються на нашій базі. Все впечатлило, все дуже красиво. Очень понравилась выставка, особенно наши фотографии тоже очень сильно. Это символизирует путь к победе. Выставка уже побывала в Киеве и Одессе. Организаторы надеются, что экспозиция привернет до витрильного спорта увагу молодого поколения. Тим паче Миколаев имеет возможности для выхования будущих чемпионов-витрильников. Юлия Анисимова, Сергей Ермаков, телевизионные новости Миколаївщини. Ось такими були події вівторка 15 березня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і бажаю, аби наступного дня у вас були лише приємні зустрічі і вдалі рішення. До зустрічі в ефірі. Всього найкращого.